Угорщина не братиме участі у майбутніх рішеннях Альянсу щодо України, але й не буде їх блокувати. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Цю заяву він зробив під час спільної прес-конференції з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном у Будапешті. Прошу пряму мову. На саміті я очікую, що союзники схвалять лідируючу роль НАТО в координації та наданні допомоги у сфері безпеки та навчанні для України. Я також очікую, що союзники схвалять довгострокове фінансування, щоб надавати військову підтримку. Це надасть передбачуваність і звітність, які потрібні Україні. Прем'єр-міністр Орбан чітко сказав, що Угорщина не братиме участі в цих зусиллях НАТО, і я прийняв цю позицію. У свою чергу Орбан констатував, що всім відомо про те, що позиція Угорщини з питання війни, яку проти України веде Росія, відмінна від більшості союзників. Проте чітко дав знати, що немає наміру блокувати будь-які рішення в НАТО, які можуть відрізнятися від офіційної позиції угорської сторони. За його словами, Будапешту було надано гарантії того, що він не братиме участі у будь-яких операціях за межами території НАТО. Ось про ці події і деякі інші ми поговоримо за лічені секунди з політологом Ігорем Рейтеровичем. Дочекайтесь кілька секунд. Отже, нагадаю, до нашої розмови долучився політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, радий вас вітати. Слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Ігоре, поясніть мені, будь ласка, що відбувається з Угорщиною? То, здається, весь час була Баба-Яга проти, і там вже незламний Орбан, який відстоює якийсь там, наче йому вставили якусь березову колоду, десь там до спини приставили, і от він не згинався проти від тієї ідеї тримати підтримку Росії, і раптом зараз він погоджується на пропозицію країн НАТО і, власне, в розмові з Єнсом Столтенбергом погоджується, в спільній конференції погоджується, що ми єдине, що не будемо платити гроші і не будемо там витрачати і брати участь у військових кампаніях, окрім там охорони території країн НАТО. Що такого з ним сталося і як це можна трактувати? Насправді нічого екстраординарного не відбулося. Якщо подивитися на всю попередню діяльність Орбана і всі його попередні заяви, він завжди тягнув до останнього з точки зору блокування, в тому числі України, і причому це стосується не лише НАТО, але, власне, Європейського Союзу. Але в останній момент він все ж таки робив якийсь там компромісний крок або відходив десь в сторону і давав можливість реалізовувати ті чи інші ініціативи. Оскільки він прекрасно, мабуть, розуміє, що можна безкінечно викручувати руки в даному випадку НАТО, але все одно рано чи пізно треба займати таку позицію, яка буде, принаймні, не заважати іншим країнам, які одноголосно, точніше, підтримують, наприклад, там підтримку нашої держави. І тому він затягує всі ці процеси, доводиться до якоїсь там максимального якогось рівня, а потім відходить трошки в сторону і таким чином демонструє, з одного боку, що він готовий начебто йти на якісь там поступки, а по-друге, що він не проти взагалі політики НАТО, просто він хоче, щоб у Угорщини була якась там окремішна позиція. І він, до речі, цю окремішну позицію дуже вдало продає своєму електорату, оскільки він же вправно маніпулює тими чи іншими заявами. От я переконаний, що після цієї зустрічі з Столтенбергом він тепер зможе сказати яким угорським ЗМІ, що він зробив все для того, щоб угорці не воювали проти Росії. І не воювали, наприклад, там на стороні країн НАТО, допомагаючи якимось чином Україні. Те, що ніхто там не збирався воювати проти Росії, якщо ми говоримо про НАТО як таке, насправді мало кого буде з його електорату цікавити. Тут головне просто як подати цю інформацію. Але дивіться, тут є такий цікавий момент. Сама по собі заява Орбана, вона дещо абсурдна. Він просто цього не розуміє. Він думає, що він зробив якусь поступку чи послугу НАТО. А насправді він виставив себе в трошки дурному такому світлі, тому що коли він говорить, що я домігся того, що Угорщину не будуть залучати до якихось там дій не на території, власне, Угорщини, що буде робити НАТО, він таким чином дискредитує основоположний принцип взагалі функціонування Альянсу. Коли інші країни допомагають якійсь одній країні або кільком країнам, якщо на них нападають, вони та діють автоматично на іншій території,
Вони не діють на своїй території, але вони готові брати на себе такі зобов'язання, тому що хочуть у випадку, якщо на них хтось нападе, не залишитися самі. Орбан, ну принаймні для Угорщини, цю ідею перекреслює. Він вважає, що йому зараз головне не втручатися якось там в російсько-українську війну, принаймні навіть в контексті якоїсь допомоги. Але він розуміє, що треба щось запропонувати натомість. Ну от він каже, що Угорщина не буде блокувати ніякі ініціативи, з якими буде виступати Альянс. Для нас, в принципі, ця історія достатньо вигідна з двох причин, тому що, по-перше, вони не будуть блокувати ту допомогу, яку буде нам надавати НАТО, а по-друге, Орбан такими заявами просто підсилює внутрішню опозицію, яка якраз займає іншу трошки позицію, він робить, по суті, на далеку дистанцію собі тільки гірше.